Боротьба за історичну будівлю у центрі Дніпра триває. 22 квітня відбулося повторне засідання апеляційного суду. Розглядали апеляцію рішення щодо вилучення будівлі за адресою Виконкомівська, 17, із переліку об'єктів архітектурної спадщини. Проте марно. Розгляд справи вкотре перенесли. Тепер це питання судді розглянуть рівно за тиждень, 29 квітня. Я нагадаю, що 3 місяці тому споруду незаконно позбавили охоронного статусу, ніби вона історично не є цінною і в перелік пам'яток потрапила помилково. Хоча будівля ця – яскравий представник так званого катеринославського червоно-цегляного стилю кінця 19 століття. Чому судді і цього разу не змогли вирішити її подальшу долю, активісти вважають, що справа в поганій підготовці сторін до судового процесу. Суд попросив, щоб було сформульовано більш ретельна позиція і щоб більш виважене рішення прийняти. Якщо казати, чи можна сказати, що суд грав в одні ворота? Ну, це, напевно, що можна так сказати, тому що коли виступала Дар'я Васіна, це представник єврейського майбутнього України, її особливих питань не задавали, її слухали, вислуховували. В той же час, коли виступала прокуратура, виступала представник облдержадміністрації, їм задавали питання, уточнювали, тобто грали проти них, так би мовити сказати. Але це моє таке, ну, бачення зі сторони.